Я жінка і маю свої секрети, про які ніхто ніколи не здогадається. Я вмію добре ховати їх від світу. Хочете зазирнути? Ось мені 14, і в мене вперше ці дні. Відтоді моя особиста гігієна змінюється назавжди. Тут я у шкільному басейні з хлоркою, після якого варто про себе подбати. Ось я вперше запросила хлопця і приймаю душ після інтимної близькості. А тут я вже заміжня і чекаю дитину, тож тепер від моєї гігієни залежу не лише я. Ось я повертаю форму в спортзалі, а моє тіло терміново потребує свіжості. Я маю безліч секретів. І найважливіший з них – Мері Сил – засіб інтимної гігієни для всієї сім'ї. При подразненнях та сухості, а також для щоденного використання. Жінкам, чоловікам і дітям від 3 років. Мері Сил – секрет свіжості та здоров'я ваших чутливих зон.